Давайте голосно скажемо. Мене звати Павло, а вас звати? Оксана. Оксана! Дай. Друзі, уявляєте, якщо б вони зустрілися в двобої, хто з них переможе? Той, хто має меч? Чи той, хто має рога? Все добре? А як іде до мене? Усе добре, малюче. Давиде, від тебе знову втекло ягня! Ельяве! Це ж треба! Зненацька з'явився лев, і я його переміг! Мені ніколи слухати твої байки! Тебе кличе батько! Ви знаєте, друзі, ми зараз почали дивитися чудовий мультфільм «Двобій з велетом». І ми побачили, як в двобої могли зійтись хлопчик Давид і великий велетень на ім'я Голіаф. Покажіть таку силу. Ось одна така наша рука, одна. А другу руку покажіть. А друге за нас воює сам Бог. Тому Бог завжди є з нами. Якщо ми відкриємо книгу Біблію і там прочитаємо до кінця цю історію, ми справді побачимо перемогу над філістимлянами. І знаєте, друзі, в цій перемозі Давид переможе. Як тебе звати? Єва. Єва, ти сьогодні була учасницею нашої подорожі? Ні, як звати? Назар. Артем. Бо Давид молодець. Він в ім'я Бога переміг Голіафа. Метою проєкту є зацікавленість населення в відвідуванні бібліотек. Тобто залучити дітей, школи, садочки, вчителів, населення міста Червонограда і Червоноградського регіону до відвідування бібліотек. Але найголовніша мета – це познайомити, звісно, дітей з Богом. Нести суперкнигу в заклади освіти, в дошкільні заклади, для того, щоб діти і батьки ще більше пізнали Бога. Щоб діти і батьки ще більше пізнали свого Творця, сильного і непохитного. Дуже дякуємо, пані Павлу, дякуємо вашій всій команді. Це вже друга зустріч в нашій бібліотеці, перша була ігри. Надзвичайно вдячні за подарунки, тому що діти будуть приходити і більше будемо дізнаватися про Бога. Діти вражені, дітям сподобалося. Єдине, що погано, що нас перебила повітряна тривога, це вперше. З дітьми я десь не за межами, тобто нашого навчального закладу і в таких умовах. Але нічого, ми справилися.